дякуємо вам, і це суттєво надасть можливість нам працювати набагато якісніше. Катерина, дякую, дякую, Лесі, дякую вам, Олександр. Стає все важче якусь добувати допомогу, але якщо говорити зараз, то ми виходимо, певно, на такий новий етап, ми починаємо все більше співпрацювати з міжнародними партнерами, з міжнародними фондами, які допомагають і забезпечують нас різними видами безпосередньо гуманітарної допомоги. Але це є дуже важливо, тому що ми допомагаємо дуже багатьом військовим частинам, Збройним силам України, в тому числі ДСНС, а також внутрішньо переміщеним особам. Робота з волонтерами, їхня допомога є неоціненною, і це має дуже велике значення. Для нас це дуже важливий сьогодні подарунок.